Розділ дев'ятий. Тепер, через два роки, решта того дня, і ніч, і наступний день згадуються мені як нескінченний круговорот полісменів, фотографів та репортерів в особняку Гетсбі. Біля головної брами поставили полісмена, й між вереями її напнули линву, щоб не пропускати цікавих, але дітлахи швидко зметикували, що до саду можна пробиратися через моє подвір'я, і коло басейну. Весь час товклося кілька малих роззяв якийсь чоловік поважного вигляду, можливо, детектив, схилившись над тілом Вільсона, кинув Божевільний, і категорична інтонація цього зауваження задала тон повідомлення ранкових газет. Майже всі ці репортажі були, мов нічні кошмари, химерні, безладні, настирні і далекі від дійсності. Коли Міхаліс на слідстві засвідчив, що Вільсон підозрював у чомусь свою дружину, я вирішив, що цю історію тепер роздмухають у Сороміцькій Пасквіль. але Кетрін, якій було тут що сказати, не сказала жодного слова. Вона виявила несподівану силу вдачі, твердо дивлячись просто в очі слідчому з під своїх виправлених брів, присягалася, що її сестра цього Гетсбі знати не знала, що зі своїм чоловіком. Її сестра жила в добрій згоді, і що взагалі її сестра була чиста, як скельце. Вона, видно, й сама себе переконала в тому і ридала в хусточку так, наче будь-який сумнів щодо цього вражає її в саме серце. Тож, щоб не ускладнювати справу, Вільсона звели до рівня людини, яка діяла в стані афекту. На тому все і скінчилося. А втім, мені вся ця процедура здавалася далекою і неістотною. Вийшло так, що інтереси Гетсбі представляв тільки я сам і ніхто більше. Від тієї хвилини, як я подзвонив до селища Вест-Ег і повідомив про нещастя, люди почали звертатися до мене з усіма домислами й усіма питаннями, що потребували практичного розв'язання. Спочатку це дивувало й бентежило мене, але години спливали. А Ґецьбі лежав там, у своєму будинку, нерухомий, бездиханний, безмовний, і в мені зростало почуття відповідальності через те, що ніхто більше не виявляв інтересу до нього. Я маю на думці той щирий, особистий інтерес, на який кожен з нас має якесь право під кінець. За півгодини після того як ми його знайшли, я подзвонив Дейзі, подзвонив, не вагаючись, керований якоюсь внутрішньою спонукою. Але виявилося, що вони з Томом виїхали дві-три години тому, взявши з собою багаж. І не залишили адреси? Ні. А коли повернуться, не казали? Ні. І ви не знаєте, де вони, як з ними зв'язатися? Не знаю, не можу сказати. Мені хотілося привести до нього кого-небудь. Хотілося увійти до кімнати, де він лежав, і пообіцяти йому. Я приведу до вас кого небудь, ґетбі. Будьте спокійні, покладіться на мене, я кого-небудь до вас приведу. Імені мейера Вольфсгайма в телефонній книзі не було. Лакей дав мені адресу його контори на Бродвеї, і я подзвонив до довідкової. Та коли мені дали номер, було вже по п'ятій, і ніхто до телефону не підходив. Може, ще раз подзвонити, міс, я вже дзвонила тричі. В мене дуже важлива справа. Шкода, але там, видно, нікого вже нема. Я повернувся до вітальні, і на мить мені здалося, що прибули якісь несподівані гості. До неї раптом набилося повно людей, але виявилося, що то все офіційні особи. Відгорнувши простирадло, вони байдужими очима роздивлялися ґедзбі, а в голові моїй безнастанно звучало його благання. Слухайте, друже. Ви повинні знайти мені кого небудь. Постарайтеся, друже. Не можу я пройти крізь усе це сам один. Мене почали розпитувати про щось, але я втік і, вибігши нагору, заходився квапливо перебирати папери в незамкнутих шухлядах його письмового столу. Він, зрештою, ніколи не казав мені, що його батьки померли. Але ніде нічого не було, тільки зі стіни дивився на мене портрет Дена Коді. Пам'ятка давніх бурхливих часів, наступного ранку я послав лакея в Нью-Йорк до Вольфсгайма з листом, в якому запитував, чи не знає він щось про родичів Гетсбі, і просив приїхати найближчим поїздом. А втім, пишучи того листа, я подумав, що останнє прохання зайве. Я був певен, що він сам примчить сюди, як тільки прочитає газети так само, як не сумнівався в тому, що ще вранці надійде телеграма від Дейзі. Але ні телеграма, ні містер Вольфсгайм не прибули прибувало тільки дедалі більше полісменів, фотографів і репортерів. Коли Лакей привіз мені відповідь Вольфсгайма, і я прочитав її, мене захлеснуло почуття гніву, змішаного із зневагою, і це почуття злютувало нас з ґецьбі супроти всіх. Шановний містере Карвей, це один з найтяжчих ударів у моєму житті. Мені просто не віриться, що це правда. Божевільний вчинок того чоловіка повинен усіх нас примусити замислитися. Я не маю змоги приїхати зараз, бо зайнятий дуже нагальною справою і не можу вплутуватися ще й у це. Якщо я зможу бути вам корисний, потім повідомте мені листом через Едгара. Від таких речей я роблюся сам не свій, мене наче громом прибило. Щиро ваш меєр Вольфсгайм. А нижче похабцем дописано прошу повідомити, коли ховатимуть тощо. Про родичів нічого не знаю. Коли надвечір задзвонив телефон і міжміська сказала, що викликає Чикаго, я подумав нарешті Дейзі. Але в трубці озвався приглушений відстанню чоловічий голос: Це говорить слегл. Слухаю. Прізвище було мені незнайоме. Ну, як тобі ця халепа, га? Ти одержав мою телеграму? Ніяких телеграм не було. Той шмаркач Парк ускочив таки. скоромовкою заговорив слегл. Його схопили, коли він подавав папери касирові. Уявляєш, за п'ять хвилин до того з Нью-Йорка надійшов циркуляр з переліком номерів. І як тобі це подобається, га? В таких то глухих закутках ніколи не знаєш. Ало, ало. квапливо урвав я його. Слухайте, ви говорите не з містером Гетсбі. Містер Гетсбі помер. На другому кінці дроту запала довга тиша. Потім почувся короткий вигук, а тоді в трубці клацнуло і нас роз'єднали. Здається, на третій день надійшла телеграма з якогось містечка в Міннесоті, підписана Генрі К. Гетц. В ній говорилося тільки, що відправник негайно виїздить і просить затримати похорон до його прибуття. Це був батько Гетсбі, дідусь із скорботним обличчям. Приголомшений і безпорадний, закутаний, незважаючи на теплий вересневий вечір у дешеве довге пальто. Від хвилювання очі його весь час сльозилися, а як тільки я взяв з його рук валізу й парасольку, він почав смикати себе за рідку сиву бороду, так що я на силу зняв з нього пальто. Побоюючись, що він отот зомліє, я завів його до музичного салону, посадив там і попросив лакея принести якусь вечерю. Але їсти він відмовився, а молоко вихлюпнулось із склянки в його тремтячій руці. Я довідався з Чикагської газети, сказав він. В Чикагській газеті було написано. Я зразу ж виїхав. Я не мав вашої адреси. Його очі бігали по кімнаті, нічого не помічаючи. Це зробив божевільний, сказав він. Тільки божевільний міг зробити це. Ви хоч кави випили б, наполягав я. Ні, мені нічого не хочеться. Мені вже краще, містере Карувій. Мені вже справді краще. Де Джиммі? Я відвів старого до вітальні, де лежав його син, і залишив там. Кілька хлопчаків зазирали з тераси в двері. Я пояснив їм, хто приїхав, і вони неохоче пішли геть. Трохи згодом двері вітальні відчинились. І містер Гетц вийшов. Рот у нього був розтулений, обличчя злегка почервоніло, з очей безладно збігали сльози. Він був у тому віці, в якому смерть уже не здається страхітливою несподіванкою, і коли він, уперше роззирнувшись довкола, побачив величний простір холу та анфіладу пишних покоїв, що відкривалися з нього, до горі його почало домішуватися почуття святобливої гордості. Я проїв його нагору. До однієї з кімнат для гостей, і поки він скидав піджак і жилет, пояснив йому, що всі приготування були відкладені до його приїзду. Я не знав, які будуть ваші побажання, містере Гетсбі. Моє прізвище Гетс. містере Гетс, я думав, може, ви схочете відвести тіло на захід. Він похитав головою. Джиммі завжди більше подобалося тут, на сході. Тут він і досяг усього, чого прагнув. Ви були приятелем мого хлопчика, містере. Ми були з ним близькими приятелями. Ви навіть не уявляєте, яке блискуче майбутнє чекало на нього. Він був ще молодий, але тут у нього добре варило. Він значуще постукав себе по чолу і я кивнув на знак згоди. Йому би ще пожити. Він став би великою людиною. Такою, як Джеймс Дж Хіл, він би добре прислужився країні. Ваша правда, ніякого сказав я. Незграбно посмикавши, він стяг з ліжка гаптоване покривало, ліг, випростався і враз заснув. Того вечора подзвонив якийсь явно переляканий чоловік. Перше ніж назвати себе, він зажадав, щоб я сказав йому, з ким він говорить. Ви говорите з Карвоєм. А. радісно вигукнув він. Вам дзвонить Кліп Спринджер. Я теж зрадів, бо це давало мені надію на те, що в останню путь Гетсбі проводжатиме ще один давній приятель. Не бажаючи, щоб на похорон зібралася юрма роззяв, я не давав повідомлення в газети, а сам обдзвонював деяких знайомих. Але впіймати їх було дуже важко. Похорон призначено на завтра, сказав я. Приїздіть сюди на третю. І, будь ласка, сповістіть усіх, хто схотів би приїхати. Так, так, неодмінно, квапливо погодився він. Звісно, я навряд чи побачу когось, але якщо випадково. Його тон насторожив мене. Але ж самі ви, звичайно, приїдете. Постараюсь, постараюсь. Я вам, власне, дзвоню, щоб. Хвилинку, перебив я. Ви все-таки скажіть, приїдете ви чи ні? Розумієте річ у тому, що я тепер мешкаю у одних знайомих у Грінвічі, і вони певним чином розраховують на мене на завтра. Йдеться про пікнік чи щось подібне, але я, звісно, зроблю все, щоб приїхати. В мене мимоволі вихопилося. Гм. І він певно почув, бо відразу заторохтів. Я, власне, дзвоню вам з приводу туфель. Розумієте, я залишив там пару туфель. Чи не важко вам було б сказати лакеєві, щоб він їх мені вислав? Розумієте, це тенісні туфлі, я без них просто не можу. Нехай їх вишлють на адресу містера Б. Ф. Прізвища я вже не чув, бо повісив трубку. А трохи згодом я відчув і сором за ґетбі. Один із тих, кому я дзвонив, дуже прозоро натякнув, що, мовляв, ґетбі дістав по заслузі. А втім, я сам був винен. Цей добродій належав до тих, що найєхидніше кепкували з ґетбі, попиваючи його вино, і мені не слід було дзвонити йому. Вранці в день похорону я сам поїхав у Нью-Йорк до мейера Вольфсгайма, не бачачи якогось іншого способу зв'язатися з ним. Лівтер показав мені на двері з табличкою акціонерне товариство Свастика. Я штовхнув їх і ввійшов. Спочатку мені здалося, що в конторі нікого немає. Та після того, як я кілька разів гукнув, чи є тут хто? За перегородкою спалахнула голосна суперечка, і за хвилину з внутрішніх дверей вийшла гарненька чорноока єврейка і неприязно зміряла мене поглядом. Нікого немає, сказала вона. Містер Вользгаєм поїхав до Чикаго». Принаймні половина сказаного явно не відповідала дійсності, бо хтось за перегородкою почав фальшиво насвистувати в трояндовім саду. Будь ласка, скажіть містерові Вольфсгайму, що до нього прийшов містер Каровий. Ви що ж хочете, щоб я вам його з Чикаго представила, чи що? В цю мить з-за дверей гукнули Стелло. Я впізнав голос Вольфсгайма. Залиште свою картку на столі. квапливо сказала вона. Коли він повернеться, я йому перекажу. Слухайте, я ж знаю, що він тут. Обурено взявшись у боки, вона підступила на крок до мене і заляскотіла. Звідки беруться такі настири? Пруть на пролом, Життя від вас немає. Коли я кажу, що він у Чикаго, то він у Чикаго». Я назвав ім'я Гедсбі. О! Вона знову зміряла мене поглядом. Тоді заждіть хвилинку. Як ви сказали ваше прізвище? Вона зникла. Замить на дверях з'явився мейер Вольфзгаєм. Скорботно простягаючи до мене обидві руки, він завів мене до свого кабінету, сказав скорботним голосом, що ми всі переживаємо спільне горе, і запропонував мені сигару. Я згадую, яким він був, коли ми з ним зустрілися вперше, заговорив він далі. Молодий майор, щойно з армії, весь у медалях, отриманих на фронті. Він був такий бідний, що мусив ходити в мундирі, не мав за що купити цивільний костюм. Уперше я побачив його в більярдні Вайнбрейнера на 43 й вулиці. Він зайшов туди спитати, чи не знайдеться якоїсь роботи. Він уже кілька днів і різки не мав у роті. Ходімо, пообідаємо, сказав я йому. Вірите, він за півгодини наїв більше, як на чотири долари. Ви допомогли йому стати на ноги? спитав я. Допоміг? Я зробив з нього людину. Он як. Я витяг його з твані, з нікчемства. Він мені зразу припав до вподоби. Такий гарний, вічливий хлопець. А коли він іще сказав мені, що навчався в Авксфорді, я подумав ну, цей хлопчина може тобі придатися. Я змусив його вступити до Американського легіону, і він там швидко висунувся. Та й діло для нього зразу знайшлося в одного мого клієнта в Олбані. Ми з ним завжди й усьому були разом. Він підніс два товстих пальці. Отак, як ці пальці. Цікаво подумав я. Чи не наслідком цього співробітництва була й ота афера з бейсбольним чемпіонатом 19-го року? А тепер його нема серед живих. сказав я. І ви, як його найближчий приятель, приїдете сьогодні ховати його. Так, я хотів би приїхати. То в чому ж річ? Волосся в його ніздрях злегка затремтіло, на очі набігли сльози, і він похитав головою. Я не можу, мені в таке діло не можна вплутуватися, сказав він. Вплутуватись? У що? Адже все вже скінчилося. Коли десь когось убили, то я туди й близько не підходжу. Я не вплутуюся. Тримаюсь якнайдалі. Замолоду я, звісно, був інший. Якщо в мене помирав приятель. Все одно як, я лишався при ньому до кінця. Може, вам це видасться сентиментальним, але так воно було до самісінького кінця. Зрозумівши, що з якихось потаємних причин він вирішив на похорон не їхати, я підвівся. Ви скінчили університет? несподівано спитав він. Я подумав був, що він зараз зробить мені якусь пропозицію, але він тільки покивав головою і потис мені руку. Людині потрібна дружба за життя, а не по смерті, зауважив він. Я особисто вважаю, що мертвому все це вже ні до чого. Коли я вийшов з його контори, небо захмарилось, і до вестега я повернувся під ріденьким дощем. Перевдягнувшись, я пішов до будинку Гетсбі. Містер Гетц схвильовано ходив з кутка в куток холу. Він переймався дедалі більшою гордістю за сина та за синове багатство. І тепер хотів показати мені щось. Джиммі прислав мені цей знімок. Він тремтячими пальцями витяг гаман. Ось подивіться. То була фотографія особняка, заяложена з поламаними ріжками. Містер Гетц збуджено тицяв у неї пальцем, привертаючи увагу до кожної подробиці. Ось подивіться. І щоразу заглядав мені в очі, шукаючи в них захват. Певно, він цю фотографію показував так часто, що вона стала для нього реальнішою від самого будинку. Це мені Джимі прислав. По-моєму, чудове фото. На ньому все так добре видно. Справді чудове. А ви з ним давно бачилися? Він приїздив до мене два роки тому і купив мені будинок, у якому я тепер живу. Звісно, коли він утік з дому, нам повелося зовсім кепсько. Але тепер я бачу, що він мав рацію. Він знав, що на нього чекає велике майбутнє, а вже як став на ноги, то не шкодував для мене нічого. Йому, видно, не хотілося ховати фотографію, і він ще трохи потримав її перед моїми очима. Потім, нарешті, засунув її до гамана і видобув з кишені пошарпану книжечку під назвою Стрибунець Касіді. Ось подивіться. Це збереглося ще відколи він був хлопчиком. Воно вам багато чого скаже. Він розгорнув книжку з кінця і обернув так, щоб мені було видно. На останньому чистому аркуші, друкованими літерами, було виведено Розклад. І число 12 вересня 1906 року. А нижче стояло Підйом 6.00. Вправи з гантелями і на драбині. 6.15-6.30 Вивчення електрики й таке інше 715 8.15. Праця 8.30-16.30 Бейсбол і спорт. 1630 17.00. Вправи з красномовства і для доброї постави 17.00. 18.00 Обмірковування потрібних винаходів. 1900 21.00 Загальні рішення Не марнувати часу в шефтера. І. Прізвище нерозбірливе. Кинути курити і жувати гумку. Що два дні приймати ванну. Щотижня прочитувати одну корисну книжку чи журнал. Щотижня заощаджувати 5 три долари. Краще ставитися до батьків. Я натрапив на це випадково, сказав старий. Воно багато про що говорить, правда ж? Правда? Так, Джиммі далеко пішов би. Він весь час до чогось прагнув, чогось домагався. Ви помітили, як він старався вдосконалитися? Для нього це було найголовніше. Одного разу він сказав мені, що я їм, як свиня, а я, пригадую, дав йому за це доброго прочухана. Йому не хотілося згортати книжку, він уголос перечитував записи і після кожного рядка допитливо дивився на мене. Можливо, він сподівався, що я схочу переписати ці записи для власного вжитку. Незадовго до третьої прибув лютеранський священник з Флащінга, і я мимоволі почав виглядати у вікно, чи не наїжджають якісь машини. Дивився у вікно й батько Ґецьбі. Час спливав, слуги вже зібралися в холі, і тоді старий, збентежено кліпаючи очима, почав невпевнено нарікати на дощ. Я помітив, що священник раз у раз поглядає на свій годинник і, відвівши його вбік, попросив зачекати ще півгодини. Та даремно ніхто так і не приїхав. Близько п'ятої наш кортеж із трьох машин добувся до кладовища і під рясним дощем зупинився перед брамою. Попереду катафалк потворно чорний і мокрий, за ним лімузин, яким їхали містер Гетс, священник і я, а за нами відкритий фургончик Гетсбі із слугами й Вест Екським листоношею, змоклими до рубця. Коли ми вже ввійшли на кладовище, я почув, як перед брамою зупинилася ще одна машина, і хтось захляпав слідом за нами по розгрузлій стесті. Я озирнувся. Це був той схожий на сову чоловік в окулярах, який одного вечора три місяці тому зачудовано роздивлявся на книжки в бібліотеці Гетсбі. Відтоді я жодного разу не бачив його. Я не знаю, як він довідався про похорон, не знаю навіть, як його звуть. Струминки дощу стікали по товстих скельцях його окулярів, і він зняв і протер їх, щоб побачити, як згортають брезент, що захищав від дощу могилу Гетсбі. Я старався в ту хвилину думати про Ґецбі, але він уже був надто далеко, і я згадав тільки без обурення, що Дейзі не надіслала ні телеграми, ані навіть квітів, мов у тумані до мене долинули слова Благословенні мертві, на яких падає дощ, і Совине Око браво підтакнув Амінь. Ми квапливо рушили під дощем до машин. Коло брами совине око озвався до мене. Я не зміг під'їхати до будинку, ніхто не зміг. Та ви що? А тоді приголомшено додав. Боже мій, в нього ж бували сотні людей. Він зняв окуляри і знову протер їх з обох боків. Сердешний сучий син, сказав він. Один з найяскравіших спогадів у моєму житті. Це поїздка додому на різдвяні канікули, спочатку зі школи, а потім з університету. В грудневий вечір о шостій годині всі ми, хто робив пересадку в Чикаго, збиралися в старому напівтемному залі Union Station, щоб наспіх попрощатися з чикагськими друзями, вже вдягнутими у вир перед святковою метушині. Пам'ятаю шубки дівчат, що поверталися з пансіону міст такої-то чи такої-то. Жвавий гомін у хмарах пари, руки, що махають над головами, побаченим здалеку давнім знайомим, розмови про те, кого до кого запрошено Ти будеш Вордвоїв, у Герсі, у Шульців. І затиснуті в кулаці довгі зелені квитки. А в імлі вздовж перону жовті вагони лінії чикаго Мілуокі, сент Пол, веселі, як саме різдво. Поїзд вирушав у зимову ніч. І за вікнами розгортався мерехтливий простір, укритий справжнім снігом, і мимо пропливали тьмяні вогні вісконсінських полустанків, і повітря раптом робилося зовсім іншим дзвінким і п'янким. Ми вдихали його на повні груди в холодних тамбурах, повертаючись із вагона ресторану, і невимовно радісне відчуття, що все довкола своє, рідне сповнювало нас. Але за якусь годину відчуття це зникало, і ми зливалися воєдино із своїм рідним краєм. Оце і є для мене середній захід. Не хлібні лани, не прерії, не загублені серед них шведські містечка, а ті радісні поїздки моєї юності, що мчали мене додому, і вуличні ліхтарі, і сани з дзвіночками в морозних сутінках, і тіні вінків з гостролиста. Що падали з освітлених вікон на сніг. І частка всього цього я сам, трохи забарний від звички до тривалої зими, трохи самовпевнений через те, що зростав я в домі Каровоїв, у місті, де й досі будинки називають за ім'ям господаря. Я бачу тепер, що в мене власне вийшла оповідь про захід адже й Том, і Гетсбі, і Дейзі, і Джордан, і я всі ми з заходу. І, можливо, нам усім бракувало чогось такого, без чого важко пристосуватися до життя на сході. Навіть тоді, коли схід особливо вабив мене, коли я найгостріше усвідомлював його перевагу над знудженими, розбухлими, розхристаними містами по той бік річки Огайо, де головне заняття полягає в тому, щоб перетирати на зубах геть усіх за винятком хіба малих дітей і немічних старих. Навіть тоді схід видавався мені в чомусь потворним. Вестег і досі мариться мені в снах, схожих на нічну сцену пензля Ель Греко, скупчення будинків одноманітної і водночас химерної архітектури, скулених під похмурим навислим небом, у якому тьмяно світиться диск місяця. На передньому плані четверо похмурих чоловіків у фраках несуть ноші. На яких лежить п'яна жінка в білій вечірній сукні. Її рука звисає і на пальцях холодно мерехтять діаманти. Урочисто мовчазні чоловіки завертають до якогось будинку не того, який їм потрібен. Але ніхто не знає імені жінки і нікого це не обходить. Після смерті Ґесбі такі видіння переслідували мене. Все довкола видавалося мені спотвореним, неначе очі мої вже неспроможні були сприймати правильні форми. Тож, коли в повітрі над купами хросткого листя завис блакитний дим, і білизна на шворках почала шкарубнути під вітром, я вирішив повернутися додому. Перед від'їздом мені лишалося зробити одну тільки річ тяжку, неприємну річ, без якої певно можна було б і обійтися. Але я хотів дати всьому лад, а не покладатися на те, що байдуже море послужливо змиє покинуте мною сміття. Я зустрівся з Джордан Бейкер і завів розмову про те, що ми з нею звідали разом і що мені потім довелося звідати самому, а вона слухала, нерухомо напівлежачи, у великому кріслі. На ній був костюм для гри в гольф, і пам'ятаю, вона нагадувала мені. Добре зроблену журнальну картинку, трохи визивно піднесене підборіддя, волосся кольору осіннього листя, засмага на обличчі, того самого відтінку, що й рукавички без пальців, які лежали на її колінах. Коли я скінчив, вона, не коментуючи почутого, сказала, що виходить заміж. Я не дуже повірив їй, хоч знав, що претендентів на її руку було більше, ніж досить, але вдав здивованого. На мить у мене майнула думка: чи не роблю я помилки? Та знову швидко перебравши в пам'яті все, що було, я підвівся, щоб попрощатись. Але так чи так, а ти мене кидаєш? несподівано сказала Джордан. Власне, кинув ще тоді по телефону. Тепер мені вже байдуже, але тоді це було щось нове для мене. Я навіть трохи розгубилася. Ми потисли одне одному руки. До речі, додала вона, пригадуєш, у нас із тобою була розмова про те, як треба водити машину. Щось таке було. Ти сказав тоді, що поганому водієві щастить доти, доки назустріч йому не трапиться інший поганий водій. Тож саме так зі мною й сталося, правда? Аж дивно, як я могла так помилитися. Я вважала тебе людиною чесною і прямою. Мені здавалося, що в глибині душі ти пишаєшся з цього. Мені тридцять років, відповів я. Вже п'ять років, як я вийшов із того віку, коли можна брехати собі і називати це чесністю. Вона не відповіла. Злий, напівзакоханий у неї, і страшенно засмучений, я обернувся і пішов геть. Якось надвечір. Наприкінці жовтня, я побачив на п'ятій авеню Тома Б'юкенена. Він ішов попереду своєю швидкою напористою ходою, трохи розвівши лікті, наче готовий відкинути будь-яку перешкоду, і, повертаючи голову то праворуч, то ліворуч, рухом її виказуючи неспокій очей. Я вповільнив крок, щоб не наздогнати його, але в цю мить він зупинився і, насупивши брови, почав розглядати вітрину ювелірної крамниці. Раптом він помітив мене і пішов назустріч, простягаючи руку. Що сталося, Ніку? Ти не хочеш вітатися зі мною? Не хочу. Ти знаєш, що я про тебе думаю. Ти збожеволів, Ніку. вигукнув він. Ти просто збожеволів? Я не розумію, про що йдеться. Томе, спитав я, що ти сказав того дня Вільсону? Він мовчки втупився в мене очима, і я зрозумів, що мій здогад щодо тих трьох нез'ясованих годин був правильний. Я обернувся і пішов геть, але він наздогнав мене і схопив за плече. Я сказав йому правду, мовив він. Він прийшов, коли ми спаковувалися в дорогу. Я звелів лакеєві сказати йому, що нас нема вдома, і тоді він спробував прорватися нагору. Він так оскаженів, що застрелив би мене. Якби я йому не сказав, чия то була машина. Він весь час тримав руку на револьвері в кишені. В голосі Тома раптом заклекотіла лють. І що з того, що я сказав йому? Того типа куля однаково б знайшла рано чи пізно. Він замилив очі, і тобі, й Дейзі. Але насправді це був бандюга. Переїхав Міртл як ото собаку і навіть не зупинився. Мені нічого було відповісти на це. Бо я не міг навести один і єдиний довід, що це неправда. А мені, гадаєш, не тяжко було хоч вір, хоч не вір, а коли я пішов відмовлятися від квартири і побачив на буфеті оту кляту бляшанку із собачими галетами, я сів і заплакав, як мала дитина. Господи, й досі як згадаю. Я не міг ні простити йому, ні поспівчувати, але я зрозумів, що він вважає свій вчинок виправданим. В усьому цьому було стільки недбалості, стільки безглуздя вони були недбалі люди, і Том, і Дейзі. вони ламали речі й людей, а тоді тікали й ховалися в безмежі свого багатства, чи нерозважності, чи ще чогось такого, що тримало їх разом, полишаючи іншим прибирати за ними. Врешті я подав йому руку. В мене раптом виникло почуття. Ніби я розмовляю з дитиною, а коли так, то смішно було б упиратись. І він пішов до ювелірної крамниці купувати перлове намисто чи, може, тільки пару запонок, позбувшись назавжди моїх провінційних нотацій. Коли я виїжджав, особняк Гетсбі стояв ще порожній трава на його газонах скошлатилася так само, як на моєму. Один з місцевих водіїв таксі. Проїжджаючи повз браму, щоразу на хвилину зупинявся і показував пасажирам на будинок за нею. Можливо, саме цей водій відвозив Дейзі та Гетсбі до Іст-Ега тієї ночі, коли сталося нещастя, і, можливо, він потім вигадав власну небилицю з цього приводу. Мені не хотілося вислуховувати її, і, вертаючись зі станції, я завжди обминав його машину. Суботні вечори я проводив у Нью-Йорку Бо спогади про бучні свята Ґетбі були ще надто живі в моїй пам'яті, мені й досі весь час вчувалося приглушене відлуння музики й сміху з його саду і шурхіт автомобільних шин на під'їзній алеї. Якось пізно ввечері я й справді почув, як до особняка під'їхала машина, і побачив світло фар на фасаді. З'ясовувати я не став, вирішивши, що це, мабуть, прибув з другого кінця світу запізнілий гість. Не знаючи, що свята закінчилися. Ввечері напередодні від'їзду, спакувавши речі і віддавши ключ від своєї машини її новому власникові бакалійнику, я пішов востаннє подивитися на те величезне, недоладне домисько. На білих сходах якийсь хлопчик надряпав уламком цеглини сороміцьке слово, і воно чітко вирізнялося в світлі місяця. Я стер його, човгаючи підошвою по каменю. Потім я зійшов на берег і простягся на піску. Майже всі багаті вілли понад берегом були вже безлюдні, і темряву порушувала тільки примарна світляна пляма від порома, що плив через протоку. І в міру того, як місяць підбивався вище, обриси тих непотрібних споруд розмивалися й танули, і перед моїми очима поставав стародавній острів таким, яким побачили його колись голландські моряки. Незаймане зелене лоно Нового світу. Його дерева, що потім зникли, дерева, що поступилися місцем будинкові Ґецбі, шелестом своїм навіяли колись останню і найвищу людську мрію. Певно, на одну коротку зачаровану мить людина затамувала подих перед новим континентом, мимоволі замилувавшись красою, якої вона не розуміла і не шукала, опинившись в останній в історії. Віч навіч з чимось рівноцінним усій закладеній у ній здатності дивуватись і захоплюватися. А потім до тих невеселих роздумів про давній незнаний світ додалася думка про Ґесбі, про те, з яким захопленням він уперше розрізнив зелений вогник на причалі перед домом Дейзі. Він здолав довгу путь до цих блакитних газонів, і йому, мабуть, здавалося, що тепер. Коли до його мрії рукою подати, ніщо вже не завадить йому впіймати її, він не знав, що вона вже залишилася позаду, десь у темному безмежі за цим містом, там, де під нічним небом розстелилися землі Америки. Ґедзбі вірив у зелений вогник, у здійснення всіх бажань, у майбутнє щастя, що з року в рік не дається нам у руки. Нехай воно вислизнуло сьогодні дарма. Завтра ми побіжимо ще швидше, простягнемо руки далі. і одного чудового ранку. Отак От ми й намагаємося плести вперед, долаючи течію. А вона безнастанно зносить наші суденці назад у минуле. Запис здійснено на студії Книга Вголос у 2008 році. Текст читав. Кирило Булкін